До М-студіо звернулись представники громадськості Свалявщини. Кажуть, протестують проти вирубки дерев у урочищі Дуби, що в селі Стройне на Свалявщині. Брудна вода, яка потрапляє людям в криниці, сотні кубів вирубаного молодого лісу – така ситуація наразі в урочищі. Зараз у нас така проблема. Якщо тут вирубати ліс, який вже там нема чого вирубати, тим більше то є дуб. Місцеві жителі скаржаться, що через вирубування лісу не тільки розбиті дороги, а й немає води у криницях. І що банально, навіть нема де відпочити. Кажуть, що попередні 2 роки тут вже були санітарні рубки дерев. Подивитися на наш ліс, який він є, як один дуб на дуба, як кажуть по-нашому, гойкать. Можна було піти подивитися, самі отборні пні, розумієте, то товсті. Такий ліс, що плаче аж, душа болить. А вони тут ріжуть без ніякого. І от там стоїть, вже що вчора стягнули. Та це ще не все. Дерева рубали прямо над міжнародним газопроводом Уренгой-Помари-Ужгород. Експортним газопроводом, який з'єднує Уренгойське газове родовище та газові родовища півночі Західного Сибіру із Ужгородом. А це заборонено законом. Місцеві повідомили, що одна вантажівка вже поїхала в ліс за деревиною. Ми – за нею. І ось ми на місці, де вже зрубані дерева вантажать в причіп. Питаємо, що за дерева. Що це за дерево, на якому дерево, що ви зараз пиляють? Бук. Це бук? Це мене не звідати, а ти маєте там звідати. Вантажили машину до тих пір, поки не побачили оператора. Одразу ж заглушили мотор і втекли, залишивши техніку. Як тільки ми включили камеру, одразу всі робочі відійшли кудись в сторону і не сказали нам жодного слова. І залишили свою техніку отак ось просто на дорозі. І ви можете бачити, які потоки бруду течуть людям прямо в село. Повернулись до місцевих жителів. Там уже чекав сільський голова. Каже, підтримує селян. Позвонили, що йде масова вирубка нашого дуба. Ну, я та голова сільської ради, мене узвали сюди, я мусив сюди прийти нашим людям і розібратися в цьому питанні. Сільський голова каже, спілкувався із людьми, які проводили вирубку. І ось що вони сказали. Він прийшов сьогодні, говорив тут з нашим народом. Ну, народ не підтримує того, сказали, що не треба їм ні дрова, не треба їм ні щебінь. Хочуть, аби ці дуби, які в нас прекрасні, тут, щоб вони були, щоб їх не різали. Також місцеві зазначили, коли ми поїхали до місця вантаження лісу, повз них приїхав нібито працівник, який відправився в інше урочище, де віддав наказ припинити будь-яку роботу. Ми теж поїхали туди, але крім повалених дерев, вогнища та бензопили вже нікого не застали. Тут це роблять наступним чином. До коней прив'язують стовбур дерева, із самого верху до місця призначення, так званої стоянки деревини, тягнуть ліс. А тут уже його вантажать та звозять вниз. Крім особистих речей, залишили і живий транспорт разом із 2 возами. Один із місцевих жителів розповів нам, що колись тут була курортна зона з озером та пляжем, а ось зараз хаос. Це місце колись було участком території відпочинку для людей, для місцевих. Столики кругом були, можна сказати, пляж, віддихали, загорали. Вже спустя, не знаю, років, мабуть, 20, все закинули. Люди своїми силами якось пробували мало чистити, рибу запустили, щоб можна було посидіти з сім'ями десь на вихідні дні. І ще не було цього і рубки, бо мені тут травичка була. Пан Василь каже, що такі дії – це знущання над природою з боку контролюючих органів. Люди кажуть, стоятимуть до кінця. Тією водою, що зараз тече у їхній криниці, не можна навіть напоїти худобу. А коли прийде літо, води може вже не бути взагалі. Наш телеканал слідкуватиме за подіями, які відбуваються у Свалявському та Дусинському лісництві.